На Тернопільщині зростає захворюваність на COVID-19. Як лікують хворих з коронавірусом під час війни? У печері Вертеба на Тернопільщині працівники музею вкладають доріжки. Роблять це для того, щоб проводити екскурсії для військових, які проходять реабілітацію. До 130-ї річниці від дня народження Йосифа Сліпого в Тернопільському драмтеатрі покажуть виставу «Голгофа». Її планували зіграти ще до початку повномасштабної війни. У Тернопільській міській лікарні №1 на стаціонарі 21 людина з коронавірусом, розповідає завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. Одна з пацієнток – 72-річна тернополянка Лідія Михайлишин. Жінка каже, вдруге хворіє ковідом. Перший раз 17 листопада перенесла дуже тяжку форму, двостороннє запалення легень, 10 днів під киснем була, дала багато ускладнень майже на всі органи, серце, легені, підшлункова, хребет. 2 неділі пролікувалася, було легше. Зараз знову отримала 2 прививки, легша форма тепер. Стан пацієнтів, які лікуються в цьому медзакладі, середньої важкості, каже Оксана Кодубець. За її словами, є 4 людей, які потребують кисневої підтримки. Лікування в нас іде згідно протоколів. Хочу відмітити, що ми є забезпечені необхідними засобами для надання медичної допомоги. Ми є забезпечені і препаратом, який має доведену вже противірусну ефективність. Сімейна лікарка Ірина Кузьменко щодня за допомогою швидких тестів приблизно у 5 пацієнтів діагностує COVID-19. У випадку пацієнтів, у яких є супутня важка патологія, цукрові діабети, важкі гіпертонічні хвороби, відповідно доступний препарат, ми його маємо в амбулаторії і при наявності ознак захворювання пацієнтам ми видаємо цей противірусний препарат. Він безкоштовно. Через воєнний стан у Тернополі немає пунктів вакцинації. Щеплюють людей у амбулаторіях. Тут свою 3-ю дозу отримала тернополянка Антоніна Катола. Сьогодні якраз рік, як я 2-ю дозу тоді колола. Я перший раз колола Модерну, тепер Файзер. Щотижня на Тернопільщині щеплюють майже 3 тисячі людей, розповідає директорка департаменту охорони здоров'я області Ольга Ярмоленко. За її словами, вакцини Файзер на Тернопільщині майже не залишилося. Її мають привезти 11 вересня. В Тернополі більша кількість людей вакцинується. Але на сьогоднішній день ми в основному вакцинуємо це Коронаваком і Джонсоном. Залучаються і внутрішньопереміщені особи. В основному люди потребують бустерної дози. До лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб щодня надходить по 500 біоматеріалів для тестування на COVID-19, розповідає завідувачка вірусологічної лабораторії Уляна Ільницька. Людина, яка привозить матеріал, залишається тут, в цьому тамбурі. Лабораторія залишається за скляними дверима і за скляним вікном. Матеріал безпосередньо поступає через це віконце. Отут проходить первинна обробка матеріалу. Працює лаборант лабораторії, яка штрих-кодує зразки. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповідає, за минулу добу в області COVID-19 підтвердили в майже 300 людей. Лікарка каже, чекають на пік захворюваності. За 35 день зареєстровано 1308 випадків проти 1195 випадків за попередній 34 тиждень. Ріст у 8,6%. Зростає також і денна кількість захворюваності середньоденно, середньодобова. У відповідності до цього аналізу, який ми проводимо щотижневий, очікуємо пік захворюваності на початок жовтня. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Люди, які надали житло переселенцям, тепер отримуватимуть більшу компенсацію за комунальні послуги. Про це під час брифінгу Ради оборони області повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Також, за його словами, з листопада людям виплачуватимуть субсидії в пенсійному фонді. Тепер ті люди, що надають прихисток внутрішнім переміщеним особам, будуть отримувати не 450 гривень на людину, а вже будуть отримувати по 900 гривень. Також сьогодні була перша така нарада з Мінсоцполітики. З листопада місяця, відповідно, всі, хто отримують субсидії, будуть приходити і вони будуть надаватися через Пенсійний фонд України. Це дасть можливість надавати якісну послугу, адже Пенсійний фонд практично працює в автоматизованій системі управління і без, відповідно, майже паперових носіїв.
14 вересня має відбутися аукціон з продажу корпусу радянського літака, який стояв у Тернопільському парку Нацвідродження. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Виставлено на продаж на відкритому аукціоні. Він зареєстрований на платформі «Прозоро». Реєстрація вже відкрита. Нагадаю, що всі кошти від продажу будуть спрямовані на придбання дронів, які будуть направлені безпосередньо в ті військові частини, де служить зараз Тернопіль. Рада оборони області вирішила, що всі виставки, на яких є боєприпаси, мають погоджувати правоохоронці та залучати до них вибухотехніків. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Ми бачили, на жаль, трагічну ситуацію в Чернігові на виставці озброєння. У нас в окремих громадах є музеї визвольної боротьби, куди волонтери, а також військовослужбовці привозять різні тубуси, залишки від вибухових речовин, від градів, ракет різноманітних. Тому ми готові надати допомогу в перевірці цих предметів. Нагадаю, 3 вересня під час благодійного ярмарку в Чернігові спрацював ручний гранатомет. У результаті травмувалися 6 дітей. У печері Вертеба працівники Борщівського краєзнавчого музею облаштовують доріжки для екскурсій. Тут діє єдиний підземний музей трипільської культури в Україні. Директор Борщівського музею Михайло Сухацький каже, вирішили вкласти доріжки, щоб відвідувачам було зручно ходити лабіринтами печери. Зокрема, тут проводять благодійні екскурсії для бійців, які реабілітуються у місцевій лікарні. По-різному буває, що людям інколи і трудно пересуватися, особливо підземним лабіринтом. І ця доріжка дуже в пригоді стає. Вони собі зручно мандрують лабіринтом і знайомляться як з природнім явищем таких наших подільських печер, так і з древньою історією трипільської культури. Люди працюють з власної ініціативи. Грошей на облаштування доріжок не витрачають, каже Михайло Сухацький. Використовують природну плитку, поширену на березі Серету. Її вкладають на пісок, якого також у їхній місцевості вистачає, розповідає чоловік. Треба вибирати плитку так, щоб вона акуратно стояла, мозаїка була. Чому на пісок? Тому що в будь-який момент її можна розібрати. І саме головне, вода, яка потрапляє зверху, вона собі поміж пісок іде і все, і під ногами немає. Проблема в чому? Що це стає каток, коли дощі йдуть, капає, і люди, які відвідують печер, вони падають, совуються. Мар'яна Бойко робить позначки для доріжки. Жінка-екскурсоводка і наглядачка в печері. Вертеба – це наша домівка, можна сказати, друга. Ну, як кожен в домі дбає про чистоту, так само нам залежить, щоб у печері також було затишно, чисто і людям зручно, це перш за все. У нас були такі ситуації, навіть періодично, що в печері було настільки мокро, що шофери в автобусі не пускали відвідувачів до автобуса, просили спочатку мити взуття, витирати, бо настільки мокро було в печері. Ну, зараз відносно комфортно. Екскурсійний маршрут тягнеться приблизно на кілометр, розповідає Михайло Сухацький. Наразі проклали половину шляху. У зв'язку з тим, що це пам'ятка археології і так далі, ця доріжка робиться не назавжди. Вона в будь-який момент, ця доріжка може бути демонтована. Вона не носить ніякої шкоди. Ми прокладаємо цю доріжку на місцях, де давно, ще в кінці 19 століття, проведені археологічні дослідження. Але перед тим на цих місцях ми додатково робимо провірочні дослідження і впевнені чисто, що тут немає жодних артефактів давніх епох, і на цій прокладаємо далі доріжку. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Вистава Голгофа – це історія життя Йосифа Сліпого крізь призму діяльності Української церкви після Другої світової війни, розповідає директор Тернопільського академічного драмтеатру Борис Репка. Каже, прем'єру з нагоди 130-річчя патріарха планували ще до початку повномасштабної війни. Репетиції тривали місяць. Планували закриття сезону війна. Також дуже складно було. Ми думали, як це не встигнути, все таки зробити, але випало нам місяць часу, ми встигали. І тобто, і зараз все-таки оці дати нас до цього стимулюють, що ця вистава буде 18 вересня. Жанр вистави – містерія непокори в драматургічній версії та режисурі народного артиста України Олега Мосійчука. Тут і чіткі паралелі із сучасністю, розповідає Олег Мосійчук. Він є автором п'єси про Йосифа Сліпого. Для її написання, каже, використав матеріали судових справ церковного сподвижника. Патріарх Йосип 18 років відбував покарання в радянських таборах. Так, система
ця жахлива система, яку нам сьогодні, от вони сьогодні знову приходять. Коли в будь-якому прошарку суспільства це була така машина, яка ламала все. Йосиф Сліпий – український духовний провідник другої половини ХХ століття. Він розбудовував українську церкву та державність, розповідає єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Це був голос мовчазної церкви, адже не існувало ні одного греко-католицького храму, просто церква була заборонена. В культурному вимірі важко знайти когось, хто зробив для української культури стільки, скільки зробив патріарх Йосиф. Це є вперше в історії створена п'єса саме в Тернополі. Гратиме роль патріарха Йосифа заслужений артист України Олександр Папуша. Це не те слово важко, щоб, як кажуть, зіграти так чи зобразити цю людину. Для нас це є теж прикладом непохитної віри, перебуваючи в тих умовах війни, які ми зараз з вами є. Священичий одяг і церковні речі для вистави надала Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. До постановки долучилися й представники фундації «Справа патріарха Йосифа», каже голова фундації Ганна Зварич. Велика дяка Богові і всім вам, артистам театру, за те, що зробили цю виставу. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У другій спортивній школі імені Юрія Горайського в Тернополі навчально-тренувальний рік розпочали у всіх чотирьох секціях, розповідає директор закладу Андрій Рибак. Секцію спортивної гімнастики відвідують близько 200 дітей. Старша тренерка відділення Ірина Гейна каже, перед початком навчального року в умовах війни пройшли навчання. Тепер дітки мають мати кожний рюкзачок, якому є. Ну, як у всіх школах, всіх навчальних закладах вимагають. Ми спускаємося, а в нас там ще зроблено мати покладені, ми ще можна продовжувати там тренування. Свій тривожний рюкзак показує шестирічна Еля Кралько. Це печенько, вода, кофта, кросівки, штани і носки. А це відділення плавання. Тренування проводить Павло Дзюбановський. Чоловік розповідає, заняття в басейні не проводили більше, ніж півроку. Зараз каже, тренування у воді відновили, але перед тим учням показали, що робити під час повітряної тривоги. Ми даємо дуже гучний свисток дітям, так як вони знаходяться в воді, щоб вони почули. Витягуємо їх на поверхню, вони беруть з собою свої тривожні рюкзаки, взувають тапочки і ми спускаємося в укриття. У нас є два виходи, там діти передягаються і чекаємо завершення повітряної тривоги, сушать голову і так далі. Директор спортивної школи Андрій Рибак показує укриття. Каже, його облаштували для дітей, які відвідують секцію плавання. Учні інших секцій ходять в укриття поблизу закладу. Проведено повністю інструктаж з персоналом школи, з тренерським колективом. Спортивні групи, які тренувалися вже і в липні, і в серпні, вони проходили навчання з екстреної евакуації. Відповідно, діти знають, куди йти. Коли знаходяться, от буквально вчора була повітряна тривога 19:30, коли в нас цей, то за 10 хвилин повністю вся школа була вже зачинена, діти були в безпечних місцях. На Тернопільщині навчання розпочалося у всіх 30 спортивних школах, каже начальник обласного управління спорту Андрій Човган. За його словами, перед тим, як розпочати навчання, заклади перевірили на наявність укриттів. Не у всіх є сховища, але всі, в кого його немає, вони заключили відповідні договори сховищами поблизу для того, щоб у разі повітряної тривоги вони могли, вихованці могли там перечекати повітряну тривогу. Станом на кінець року, тобто на перше число, у нас навчалося в області у США трохи більше, ніж 9 тисяч вихованців. Скільки буде зараз, от тільки почався ж навчальний тренувальний сезон, ми будемо бачити вже по ходу діла. Но приблизні прогнози, те, що ми спілкувалися з тренерами, з директорами шкіл, орієнтовно, ну, як мінімум, на 10% менше дітей буде. Це, звісно, все пов'язано з війною, з тим, що багато хто змінив місце проживання. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.